Вітаю, це подкаст «Токі Шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. Зараз будемо говорити про те, чому влада досі мусить першочергово відповідати на звернення героїв Радянського Союзу. На нашому каналі ви знайдете повну версію цього подкасту. Там ми поговорили ще про те, чи вийде в нардепів заборонити російську в школах, та як військові частини зможуть мобілізувати людей без ТЦК. Влада більше не повинна буде першочергово відповідати на звернення від героїв Радянського Союзу. Ця теза звучить дуже дивно, але в цьому основна суть законопроєкту, про який ми будемо зараз говорити. Розкажи детальніше, в чому проблема і як її хочуть розв'язати. Законопроєкт насправді дуже простенький, але він дуже гарно підсвічує певні проблеми, про які ми поговоримо далі. По-перше, цим законопроєктом скасовується положення про те, що органи держвлади, місцевого самоврядування, підприємства, установи, організації першочергово розглядають звернення, скарги героїв Радянського Союзу та героїв соціалістичної праці. Натомість визначає, що першочергово розглядається звернення скарги героїв України та членів їх сімей, кавалерів Ордені Свободи за заслуги, княгині Ольги, Богдана Хмельницького, учасників бойових дій, а також людей з інвалідністю внаслідок війни. Насправді цей законопроєкт нам підсвічує, наскільки наше законодавство в окремих аспектах ще не пройшло дерадянізацію. До прикладу, можемо згадати Житловий кодекс, який діє з 1 січня 1984 року, чи Кодекс законів про працю, який діє з 17 грудня 1971 року. Ну, там ще якась норма про молоко, здається, є за шкідливість роботи. Про молоко, згадка про Радянський Союз. І насправді таких законів ще є достатньо. І питання, чому уряд не хоче взяти на себе відповідальність і запропонувати нам нову редакцію Житлового кодексу і Трудового кодексу. І от вже років 30 ми спостерігаємо, як от-от винесуть на обговорення, вже навіть Житловий кодекс винесли на обговорення, і вже от-от ухвалять нову редакцію, яка не буде такою радянською, яка є. Тому що, Житловий кодекс, що Трудовий кодекс, вони взагалі не відповідають сучасним вимогам, тому що змінилось все насправді, і структура економіки змінилась. Я скажу про Трудовий кодекс. Ми намагалися з колегами зробити матеріал про це, але нам в Мінекономіки сказали, що от-от вони його вже зроблять, і тоді вони зможуть коментувати. Це було десь, може, півроку тому. Так, це проблема справді є, цього застарілого законодавства, яке вже не відповідає те, що вимогам часу, а вимогам здорового глузду. А другий такий момент – це якраз оті пільги, і це якраз що дає нам різні статуси. Зокрема, як на мене, першочергове звернення і першочерговий розгляд скарг героїв України чи кавалерів певних орденів, як на мене, це не виглядає як цілком серйозна пільга чи цілком серйозний бонус для тих осіб, які володіють цим статусом. Ми з Ірою не так давно говорили про статус ветерана. І згадували, що в величезної кількості різних груп людей є цей статус, наприклад, там оркестр, який грав колись десь перед радянською армією, має статус ветеранів. І, відповідно, там люди користуються досі якимись пільгами, і, в принципі, вони, отак на словах, принаймні, статусом, вони прирівняні до тих ветеранів, яких ми маємо зараз в російсько-українській війні. Це все дуже дивно. Може, ти знаєш ще якісь такі ситуації, які зі статусами або з державними нагородами, ми про це теж чимало згадували, які абсолютно абсурдні. Якщо ми глянемо перелік пільг для героїв, наприклад, України, по-перше, є одноразова винагорода, по-друге, там є певні пільги на лікування, на транспорт, на житло. Також, якщо, наприклад, власники ордену «Золота зірка», вони мають право не платити за комунальні послуги, можуть першочергово користуватися видами зв'язку, встановлення домашніх телефонів. Ну, тобто це зараз є в законодавстві, хоча це фактично не дуже актуально. Також певні медичні пільги, безоплатне забезпечення ліками і так далі. І
Тому, як на мене, загалом ця система і державних нагород, не тільки ми говоримо про героїв України, там є ще багато інших орденів, також ми можемо тут і говорити насправді про, а які пільги мають мати учасники бойових дій. Тому що, коли в 2014 році з'явився знову цей статус, то фактично пропонувалась та система, яка була в радянські часи, яка застосовувалась до ветеранів Другої світової війни. Чи вона є актуальною зараз? Я думаю, що точно ні. Чи держава пропонує щось натомість? Не виглядає насправді на те. Наша улюблена тема про ветеранську політику, якої немає. Так, тому насправді цей законопроєкт, він мені виглядає трішки комічним. Звичайно, що цей законопроєкт, він продовжує політику декомунізації, дерадянізації України, і це дуже варто робити. І він створює якісь передумови для належного ставлення людей, які мають певні державні нагороди, але він суттєво точно не змінює ситуацію. До речі, якраз в комітеті опрацьовується законопроєкт 8407, яким пропонували запровадити механізм позбавлення державних нагород. Ми про нього колись писали, напевно, що й ти його про нього писала в дайджесті якраз, тому що справді зараз державні нагороди мають деякі люди, які, ну, це дуже дивно, що вони їх мають, вони не заслуговують мати ці нагороди і, відповідно, пільги. І я знайшла, що є висновок колишнього Міністерства культури і інформаційної політики, і там йдеться, що міністерство не підтримує законопроєкт, бо треба удосконалити процедури, які там описані, підписано ще міністром Ткаченком, тобто було давно. Таке відчуття, що нардепи зневірились після того і вирішили більше не піднімати цю тему. Знаєш, як ми говорили в попередньому блоці про законопроєкт, який так і застряг на першому читанні, так само і тут, тільки тут ще в комітеті він застряг. Цікаво, чому нардепам воно не на часі? Ти кажеш, нардепам не на часі, але президент Володимир Зеленський, він теж зареєстрував законопроєкт, який пропонує якраз механізм позбавлення державних нагород за підтримку агресора. І там фактично пропонується той самий механізм, що є в депутатських законопроєктах, але якщо президент захотів свій законопроєкт, то для чого розглядати депутатський? Та, звучить трішки смішно, але ж. Його навіть зареєстрували в липні цього року, і навіть 20 серпня проголосували за основу. Комітет вже підготував порівняльну таблицю, тому очікуємо його розгляду в цілому і на підпис президента. Ти кажеш про те, що там є люди, які, ти вважаєш, не заслуговують на цю нагороду Героя України, але ти просто подумай, за яких умов вони отримували цю нагороду. Ну, ясно, що там Янукович міг давати ці нагороди, ну, але це не значить, що ми маємо миритися з тим. Звичайно, навіть Віктор Ющенко, він за свою п'ятирічну каденцію, він вручив 114 нагород, їх отримали серед інших громадські культурні діячі, правозахисники, аграрії, народні депутати також. Навіть військові, які були нагороджені за героїзм ще в часи Другої світової війни. І ця система вручення державних нагород, зокрема Героя України, вона ніколи не була прозорою. І насправді з початком широкомасштабного вторгнення, якщо ми глянемо на список осіб, кого нагороджують, то Володимир Зеленський нагороджує переважно військовослужбовців. І насправді дуже шкода, що частину військовослужбовців нагороджують вже посмертно. Ми робили таке невелике дослідження щодо відсоткового співвідношення нагороджених пожиттєво і посмертно, і також щодо їхнього статусу, чи це офіцери, чи це старшини, чи це солдати. І насправді ситуація, вона доволі специфічна в тому плані, що солдат найчастіше нагороджують саме вже посмертно. І після петиції, які подають просто сотнями, напевно, ну я якось для якогось матеріалу підраховувала, скільки петицій про присвоєння звання Героя України посмертно
там у якийсь період подали. І ну, навіть можна зайти в соцмережі, особливо в Фейсбук, і побачити, як рідні загиблих просять підписати ці петиції, там якісь чатики підслухано, острог, наш земляк загинув. І це дуже сумно виглядає. Мені здається, що тут теж треба якось змінити цю систему, щоб ну, воно було не так. Звичайно, що та система державних нагород, яка є зараз, яка в значній мірі нам далася в спадок від Радянського Союзу, але й за часів незалежної України також, вона не враховує цю багатовимірну природу актів героїзму вже нової фази війни. Напевно, було б сенс створити якусь нагороду якраз для сімей загиблих і поранених, якусь спеціальну державну нагороду для того, щоб рідні розуміли, що героїзм чи подвиг їхніх близьких, він належно вшанований. Це правда, бо це ж навіть не про пільги, це просто про визнання. І в цих людей часом визнання – це все, що лишається, і все, що може хоч трошечки якось полегшити їхній тагар. До прикладу, однією з найвагоміших нагород в США є «Пурпурове серце». Вона вручається від імені президента Сполучених Штатів будь-якому військовослужбовцю, який під час служби в Збройних силах США після 5 квітня 1917 року був поранений або вбитий у бою з будь-яким ворогом. Тобто рідні розуміють, що внесок їхній буде належно вшанований.